Щороку у першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівника освіти або ж День вчителя. За останні кілька років було чимало нововведень у систему освіти України. Це і концепція нової української школи, і створення нового освітнього простору, і актуальна проблема інклюзивного навчання в межах навчальних закладів. Не дуже сильно, але є дуже багато змін, тому що все в ігровій формі проводимо уроки, бачите, які насичені фізкульт-хвилинками, насичені іграми, насичені новими елементами, які не були у наші попередні роки. Дітки є завжди дітки. З дітками складно працювати тим, хто їх не любить. А так як я діток дуже люблю, то я стараюся працювати з ними так, щоб їм було цікаво, як і раніше, так і зараз я стараюся підбирати. Всі необхідні умови для максимально комфортного навчання учнів створені. Держава забезпечила школу новими партами, поличками, комп'ютерними технологіями. Дуже добре, ми забезпечені всім матеріалом. І ви знаєте, це так допомагає. Набагато менше часу вчителеві треба щось виготовляти, вирізати. Тому що от знайшла презентацію, дітей зацікавило вже, показала. Потім самі зробили, це дуже допомагає. Ми дістали телевізор, ми дістали ксерокс, 3 в 1, ксерокс, ми дістали наочність, ми дістали дидактичний матеріал. Щодо вчителів, то вони креативно підходять до навчання учнів. Використовують різноманітні унаочнення, мультимедійні презентації, створюють портфоліо, іменні бокси. У нас є для кожної дитини іменний боксик, у якому зберігаються всі матеріали, необхідні для кожного уроку. Це і для уроку технологій, це і для уроку письма, для уроку «Я досліджую світ». Всі для кожного є підписані, кожна дитинка знає свій боксик. Варто додати, що навчально-виховний заклад має інклюзивну форму навчання. І тут здобувають освіту 9 учнів з особливими освітніми потребами. В нашому НВК на інклюзивній формі навчання перебуває 9 учнів. Зрештою, це 6 інклюзивних класів, для яких згідно засідання рішень медико-педагогічних комісій та висновків встановлено діагноз, відібрано індивідуальну програму розвитку, складено розклад занять і підібрано асистента вчителя. Я працюю з минулого року, з листопада місяця. Це дуже хороший, доброзичливий хлопчик, дуже старанний і дуже добре впливає на всіх дітей, на дітей класу. Тому що Дашка у мене дуже розумна, дуже жвава, дуже комунікативна дитина. Вона працює разом з усіма в колективі, в груповій роботі, в парній роботі. Навчання дівчинки у звичних умовах йде не лише їй на користь, а й сприяє згуртуванню всього дитячого колективу. Вона разом з нами приймає участь в усьому, куди би ми не пішли, на яку виставу. Вона з нами також в усіх таких інтересних іграх, змаганнях. Навчальним закладом укладено договір із педагогами-сумісниками для проведення корекційних занять. Цей процес складний тим, що це саме відбувається на початку навчального року. І для того, щоб все це виявити, нам потрібно провести засідання комплексної комісії, запросити всіх спеціалістів, асистентів учителя, батьків, членів колективу для того, щоб укласти ці договори і підписати індивідуальні розклади занять. Як каже заступник директора Наталія Качур, хоч справа інклюзивного навчання і клопітка, та двері школи й надалі відкриті для дітей з особливими освітніми потребами.